Добрий день. Ми б хотіли купити у вас квас, але ми б хотіли перед тим дізнатися, чи маєте ви відповідні документи на квас і безпосередньо ви, чи маєте медичну картку як продавець. А сам сертифікат якості квасу у вас є? Як ви знаєте, що продукція там в допустимих межах норми? Я не встигла глянути медичну картку, якщо можна подивитися. Добрий день. Ми б хотіли купити у вас квас, але хотіли би перед тим запитати, чи є у вас всі належні документи і все інше на цю продукцію, бо така вона трохи... Є, звісно. А що ви такі робите? Ми так просто цікаві такі до споживачі, маємо на це право. Так, звісно, є, звісно. А можете нам їх показати? На що саме? На право продажу? Наприклад, вашу медичну картку або якісь документи щодо конкретно квасу. От. Чи знаєте ви, скільки йому часу від виробництва і таке інше? Ну, звісно, знаю. А як ви можете це нам довести як вашим покупцям? 3 доби є в нього терміни, його срок. Придатності, так? І в нас є такі от бумажечки, що можете глянути. Ми вже такі бачили в центрі вашої колеги, так? А чи є у вас як в продавця медична картка? Так. Тут лежить, можу навіть показати. Ну, покажіть, будь ласка. Ви тільки перед сезоном її і робили, так? Ну, звісно, так. То розкажіть, чи ви знаєте про те, як має зберігатися квас, чи от про те, що на нього не має бути прямих сонячних промінь? Ну, це так, це звісно, що сонце не повинно бути. Він нас тінькову, у нас тут якби сонця немає. І в них є холодильники. Якщо воно вже наливається, воно зразу вже холодне, і тому воно... Це там ще на заводі, так? І там, і тут. А ви як покупець запитуєте такі речі? Ні, ніколи. Дело в том, что жара принуждает человека воспользоваться моментом. И вот мы с внуком воспользуемся этим моментом. И у этой очаровательной продавщицы мы дошли одухотворения своим покупкам. Але ви тут, мабуть, часто купляєте квас? Вчера. Ніколи не було ніяких інцидентів? Нет, у меня нет. Аналогічна ситуація і в центрі напроти універмагу. Ну, ми так зрозуміли, що там той самий підприємець. Да. Ну, це прекрасно, боже. В центрі міста. Такі прекрасні напитки. Причому для душі. Спасибо вам. Всього доброго. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, а буває таке, що квас залишається, там проходить 73 години? Буває, звісно, як в непогоду, як дощі були, він нас не пішов, ми його віддаємо на базу, ми його списуємо. А що там роблять з ним, ви не знаєте, так? Його виливають. Маєте якісь ще інші так напої, крім квасу? Мохіто, лимонад. У них є свої теж вимоги? Такі ж самі. Ну, там чуть-чуть більше днів, бо так як це не живе брудіння. Добрий день. Ми хотіли купити у вас квас, але перед тим запитати, чи є у вас на нього маєте відповідні документи. Ну, хочемо запитати, чи маєте ви відповідні документи на квас. На квас і на торгівлю. На торгівлю документи треба показувати тільки... Тож нічого страшного ми вам не робимо. Ні, ви прийшла податкова, ви прийшла ще якась, я ж документи не показувала. Ви маєте на то... Щоб перевіряти мої документи, ви маєте на то повноваження? Ми хочемо перевірити документи на вашу продукцію, а не на торгівлю. Як кожен споживач, маємо на це право. Чи ви перевіряєте мої документи? На торгівлю дайте вам документи? Ви можете просто сказати, чи ви їх маєте, а показати нам лише на продукцію і вашу медичну книжку як продавця. А ви покажіть посвідчення? Покажіть посвідчення, чи ви маєте право перевіряти мою медичну книжку? Ну, я як споживач маю право її вимагати. Ну, покажіть своє посвідчення, будь ласка. Добре, можу показати вам своє посвідчення. Зараз я сфотографую. Будь ласка. Та, але чому ви ховаєтесь від нас? А чому я маю до вас? Ну, як мінімум, тому що я покупець, а ви продавець. Купляйте, будь ласка, але не знімайте. Добре, може ви нам не на камеру покажете свою медичну книжку і якісь документи на
на книжку, будь ласка, подивіться. Документи на квас, які я сьогодні, на пиво, яке я сьогодні отримала. А все остальне можете звернутися на базу, там, де виготовляють квас. Це піщевання ржавійка, як всіх пиво, всіх кваси, все це зберігається. Зрозуміло. А коли закінчується його термін придатності, але не реалізований, то що з ним роблять? Ми його повертаємо назад. Ага, тому, хто привіз, так? Так. Добре, дякуємо вам. Прошу. Добрий день. Ми б хотіли вас купити квас, але перед тим запитати, чи є у вас на нього належні документи і чи він у вас відповідної якості. Так? А як ви знаєте, що він відповідної якості? Ми от просто споживачі. Ну, я вам можу дати документ, але я маю право вас це запитати просто як покупець. Так. У вас ціла папка, у вас точно все є, так як треба. Все є. І накладні на продукцію, все угу. Що має бути, яка взагалі процедура? От привозять вам квас, як ви маєте знати, що він належної якості, як продавець? Є як продавець, є у нас такі маркування, така на треба. Маркування, так, на кожного? Так. Зразка. Ага. Тут вказана дата, так? Це дата продукції. Яка... А як відрізняються дати? От тут 08-07, скільки термін придатності? Не дата, а як відрізняються терміни придатності? Наскільки мені... 3 доби. На все, так? І на лимонад, і на квас. Завтра вже в цього лимонаду вийде термін придатності. Що ви з ним зробите? Я даю вам склад назад повернення. Ага. Як часто до вас привозять квас? На день два рази можуть. Так? Справді? Ну, зараз такий період, коли вже. То він у вас не застоюється. В нього термін придатності 72 години, але у вас він навіть добу не стоїть. Виходить, так? Так. Лимонад, мабуть, рідше, побачу вас там 8 число. Так. Ну, то вже він закінчується. Ага. Тобто буде нову рушу. Пластикову пляшку свою даємо одноразово. Угу. Якщо потрібно. А їх теж привозить постачальник? Так. Пляшки, так? Так. Добре, дякуємо вам. Прошу. Як тільки, так і купую. Як тільки захотілося, так і купую. І завжди задоволені, так, тим квасом, який купуєте? Ніколи ніяких? Ніяких. Ніколи. Все добре завжди було? Все добре.